Гречка, вишнівка, ковбаса, венгерське, усе, усе. Коли ближче гості. Та де ж вони так довго баряться? І надумалось сідусом у таке свято, коли добрі люди тільки чекають гостей. Сподіваємося тих же гостей. Та ще й яких гостей. Старостів отакого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, побачимо, що з того буде. Не гріте залізо, не зогнеш. А якби не крився, та пораєвся з рукою. Отак, тиждень з отва до свята. То певна в річ уже діло було. А то схаменувся на самісінький святвечір та й ластився. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, стеко. Поможи, я тобі і те, і третій, і десяте. Ну, побачимо, побачимо, як попадеться нашому гляді вовка тіма. Не сказавши ні слова дочці, за кого йде, хоче отдати, думає, що наша сестра коза, куди поженеш, туди йти. Ге, ні. Стривай лише, голубчику. Ублагай її, каже. Ну та ж і що такий той поганий хорунжий? А полковник? Нехай йому добре сниться. Ну так же ж пан. Іншому дзус, а я таки візьмусь. Дівці дівку недовго спантелику збити. А ще таку, як моя панночка. Так, як то кажуть. Пійма, а погнати це можна. От би вона й стягнулася. А далі вона поплаче по сумолі, а далі і нічого гість. Та й назавжди мені таки не раз спасибі скаже. А що, як прибрано? Ти в той баз? Що ти десь так робиш? Хіба вона сьогодні в гості чи що? Ще й які гості, якби ви тільки знали. Які ж там гості і відкіля? Угадайте. Чи не Щегирина? Так? Щегирина, Щегирина, так хто ж такий? Які-небудь старшини? Ну, бо є, що не старшини, і... Певно ж таки. Може... Та ні. Сьогодні не такий день. А мені батюшко і вчора говорив щось таке. Говорив? Та не договорив. А я знаю, тільки не скажу. Стеко, голуби, холастіка моя, скажи, не будь мене. А що дасть те? Ще сережки, або перстень, або що хочеш, подарую. Тільки скажи. Нічого мені не треба. Ну, дайте на тільки свій байдарок на вечірниці. Ну, добре, одягай. Тільки так, щоб батюшка часом не побачив. Та оце, так хіба ж справді дурна. І сьогодні прийду. Від Назара, від Назара. Та там вже побачите від кого. Хіба ж не від Назара, Стеко? Що ж ти і справді мене лякаєш? Моя панночко, та де ж я вас лякаю? Я ж тільки так кажу. Ні, ти ще знаєш, та не хочеш сказати. Ну, де мені ключниці? Та й відати про панські діла. Ти смієшся з мене. Я заплачу. Їй Богу заплачу. І це батюшці скажу. Та що ж ви скажете? Що ти мене перелякала. А що? Поживилась? Теперечки не дам тобі байбараку. Оце хто, які ви боязкі. Ну що, від Назара? Та від кого ж більш? Ще пахне від нашого старого волочая. Полковника нашого. Цур йому, який нехороший. Їсти до нас в гості, то я відразу ж із хати втікаю. Мені навдиво вишку, як ще його козаки слухають. У нього паскудного тільки й мови, що про наливку та про варенське. Боже мій, так хіба ж це й не добре? Звісно, козаки та ще й полковник. А мій Назар, мій чорнокривий. Все про війну та про походи, про стряницю наливайка та про синє море. Землю і тата. Страшно. Страшно, а хороша так, щоб все слухала. Не наслухалася б його. Та все дивилась би. Його карі очі. Мало дня, мало ночі. Ой, Боже, та наслухайтесь, та ще й налюбуйтесь. Обійся. Боже, й обрий. Обрий, Боже, до самої смерті. Поки не мру, все дивилася і наслухала його. Скажи мені, Степо, чи любила ти коли, чи обнімала коли стан козацький високий, що дрижать руки, гріє серце, а коли цілуєш, що тоді, як це робити?
надаєш ані далек. Отець за нього спасибі розрішив. Не забудьмо завтра послати їм приміщення. Знаєш, її ще недавно довело. Нехай собі п'є на здоров'я. Та що це їх так довго нема? Чи не злякались бува нашої залінюхи? Та ще пап, злякалися вони. І поробину ніч приїдуть для такої панночки, як наша. Звичайно, звичайно. Оце, та такий старий, а панночка. За мати стара сорока без хвосту. Оце, ну вже й розсердились, так хіба ж я на вас. Ну так що ще не на мене? Так нам ого, ну полковника. Бач що? А панночка? Чи ж ви з нею говорили? Що вона? А що вона? Її діло таке, що звелять та й робити. Воно ще молоде, дурне, а твоє діло навчить її, розумить, що любов – це таке проче, дурниця, нікчим. Ти вже, думаю, розумієш? Та все ж розумію. Та з якого ж тут започати, не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара так, що й сказати не можна. І сьогодні вона каже, молись тепло Бога, щоб швидше я вийшла заміж за Назара та половину добра свого віддам. А ти й подумала. Та чоби ні, вона така добренька. Дурна ти дурна. А як же я сам тобі все добро віддам? Що тоді буде, а? То той боє, дурочка ти безсередна. А що ж мені робити, коли я дурочка? А те, що виглядає, чуєш? За що в мене є твоє. Не треба мені вашого добра. Я й без нього була б щаслива, коли ви не забули бідну містерку. І тоді, коли зробите з великим паном. Я вас так вірно люблю, так побиваюсь за вам. А ви? Отже й нагадали зі смерті. Знову своє. Як сказав, так і зробив. Чимало що люди обіщають, коли їм припаде нужда. Годі не знаю, що без. Іди лише до Алі та поговори з нею гарненько про свою. І коли те є, то завтра й нужда мою неї. Казав пан, що нужда, та й слово. А я тільки гріх на душу візьму. Ну та який туди. Дурниця це. Забудьте, що женитесь, тоді їй Богу все зробити. А без мене, кажу вам, їй Богу нічого не вийде. Отже, їй Богу кажу. Женитесь? На мені? Як коржа, так коржа. Як спечемо, так і там. Вже ти в мене почеркався. Та я ж тут витребель. Ну добре, добре. Як я послухаю, треба діло зробити так, щоб вона не знала, не знала від того все розуміти. А то чого добро усе пішли. Та все, мені не вчиться, як діло говорити. Наговорю такого дива, мої панночці, що твій коса. Молодий, скажу, як подумаєш, та ж нікуди не годиться. Та ж ти рівнивий та допущений. А от старий, хитрий та покірний. Так, так, ти їх порозумієш. Іди ж до Валі та побалакай з нею одне. А потім, чи можна мені буде піти на вечерницю? Пустіть, хоч послідній разочок. Дивіться, уже все готово. В тебе тільки й на думці, що вечерниці. От уже та мотовилиха. Ха-ха, мотовилиха? Та ж ти казала, воно вам чого стара баклюга. Що ж я з козаками танцюю? А як ви з молодицями жартуєте? Ну так я ж нічого. Ну добре, іди. Іди і поклич мені Галю, а потім сама полагодь учень. Так, вже все на тому. Злигався з дьяволом. Що ж, в цьому ділі як не крути, треба або чорта, або жінку. А то чого доброго? Ще мене обійдуть. Тоді я остався на віки вічні думи. Е, ні, лиха мати. Думай собі, голубко, та гадай що, а воно зовсім не так буде. І ж ти, мужичка, куди кірку гне, стривай. Думай собі, голубко, та гадай що, а воно зовсім не так буде. Закинь тільки удочку, сама рибка прийде. Шут, тез полковська, а що далі, це наше діло. Якби через поріг, то ми за поріг дадемо, як їх-небудь в Черкасах, а може у самому Череві. Гуляй собі з полковничою булавою, і слава, і почот, і червінці до себе гарбай, а буще всього червінці, їх люди по дубі чують. Хоч не показуй, усе кланятимуться. Цьому ха-ха-ха, от тобі й сотник, що в братським серце моє чулось, що з мене буде великий пан. Було говорю одно, а роблю друге. За це мене називали дівчина. От дурні. І бачу говорити про огонь, то й лізти вогонь. Або як про чорноброву сироту, то й женитися. Брехня. Від огня подальш, женись не на карих очах, не на чорних бровах, а на мутилах, млинах. Тоді будеш чоловікова не буде. Добрий вечір, батюшка. Я тебе як довго говорили. Ви мене кликали чи що? Так кликав. Що ж це ти не
справи. Ну, нехай, поки буде істина. Мені з тобою треба поговорити в одній важній ділі. Ти знаєш, ми сьогодні старості і сподіваємось. Сьогодні? На перший день праздника? На самісіньке Різдво? Так що ж, отець Данило спасибі розрішив. Для тижня піднесе арбуза. Як це таке можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці мені наговорила Стеха. Сміх та й годі. А що тебе це? Каже, усім то старий? Та ні, не скажу. Давайте не скажу, бо нас на що? Вона й сама не знає, що говорить. Хіба ж не правда? Старий чоловік кращий і молодий. Та й вона теж казала. А тобі як здається? Як все таки можна? То старий, а то молодий. Так по-твоєму молодий краще? А то ж факт. Поміркуй лише гарненько, та й побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну що, молодий, хіба те, що чортів у світ, та й прийде пора, треба почути, подумати в чому другі. Як тобі захочеться поклоню, поважені, кому це звичайніше? Полковниці? Ну, все так, приємно. Чи які на кончинці хочу? В нього тільки й добра, що тільки й худоби ще чорні. Повір мені, дочка, на тебе ніхто й дивитися не захоче. Та я не хочу, щоб на мене другі дивились. Не знаю, що верзеш. Хіба ти думаєш, що не набридне цілі сітні віки дивитись на тебе? Хіба ти одна на Божій світі? Їй краще за тебе, то й ляди, що розуміти. Назад? Мене? Ой, ні, ні, ніколи на світі. Та я ж не кажу, що вона справді так буде. А так, наприклад, щоб ти тямила, що ми всі на один штал ще. Ні, не всі. Він не такий. Він не розлюбить. А що ж, хіба він тобі побажається? А то ж. А ти й повірила. Я й без пошти повірила. Дурнете, дурнете. Знаєш ти, що хто батько обіщає, то нічого не дає. Послухай, саменіста, послухай батьківського сина. Ну не дай я тобі прийдемо, що тобі, так? Він, пожалуй, і так тебе візьме. Мало яких дурнів нема на світі. Подумай, що тоді ти робитимеш? Те, що всі роблять, заробляла. А що лучше, чи самі робити, чи дивитися, як другі на тебе робиш? Як кому? То ти боєш, що ти ще дурне. Я б тобі ще багато чого сказав, та ніколи, де ти ще й старості. А чи є тут тебе рушники? Є, є, як я рада. У мене серце не на місці. Чи й вам так весело, як мені? Весело, дуже весело. Іди ж, та не забудь сказати, що я прийду передувати до журналу і подивитися. За що? Це ж діло законне. І тим більше воно ж тільки раз у году. А старості розданів пункт. Справді. Ще законної речі не дадуть вспомнити. Так, я побіжу та скажу, щоб прикрила ворота, так і. Здається, діло добре йде. Вона думає, що назад сьогодні. Здуруся голосниця. Старості не промовляться. Весілля можна буде відкинути геть без того тижня. А за таку гору і нашого брата мужика уломаниш, щоб не вертався. Не то, що ні. Головне, що ти пігастик не приніс того горобця без старого. Тоді пиши про Бога, а подумаєш і те. Яке йому діло до моєї Ольги? Це ж моя дитина, моє добро. Слідовно, моя власть, моя і сила над нею. Я отець, я цар. А цур його, це діло ще не таке, щоб обережливо говорити. Не дуже треба прошати, побережаного Бога береже. Або як там ще казати? Рівніш зладиш, тісніш там. Приїхали, приїхали! Ой, ти ж мене налякала. Іди ж у свою кімнату та прийдеш як обличчя. Чого у кімнату? Я тут застанусь. Мене ніхто не побачив. Незвичайно, законно робити. Ну, так, я піду. Дай Боже вечір добрий, переможий пане. Добрий вечір і вам. Добрий вечір, люди добрі, милості просимо, просимо сідати. А звідки ляжся вас бухнеться? Чи здалека, чи зблизька? Може ви якісь рибаки, може вольні й козаки? І рибаки, і вольні й козаки. Ми люди німецькі, ідемо з землі турецької. Раз удома на нашій землі випала хороша, я й кажу, товаришу. Що нам дивитись на ту погоду? Ходімо лише звіриного світу. Ходили, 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 нічого не видно. Аж гук! Назустріч нам іде князь, віднімав угору плечі і говорить нам такі речі. Ей, виловці молодці, будьте ж ласкаві, покажіть дружбу. Трапилась мені куниця,
красена дівиця. Не їм, не сплю, не бачу від того часу. А все думаю, як би її спіймати. Каже, допоможіть дістати. І тоді усе, що ваша душа заважає, усе просіте, усе дам. Хоч 10 городів, або 3-9 плетів, або чого хочете. Ну, нам того і треба. От і пішли. По усім городам, по усім усюдинам, і у Німеччину, і в Туреччину, всі заспай посудаства прийшли, а все куниці не знайшли. Тут і кажемо, що за диво та звір? Хіба найкращої немає? Ходімо інші. Так де тобі? Наш князь і слухати не схотів. Каже, в яких царствах, в яких государствах не бував, а такої куниці, сиріч красної дівиці. Ну, ми вп'яті щось слухали. І якраз усе село зайшли. Як його дразнять, не знаю. Тут п'ять випала подорожа. Ну, миловці молодці, ну, ходить, ну, слідить. А сьогодні вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш, пішов у двір ваш, а з двору в хату, та й слів кімнату. Тут застряла куниця, ваша красина дівиця. Отож по нашому слову кінець, а ви дайте ділу кінець. Прошу, отдайте нашому князю вашу дівицю, красину дівицю. Кажіть, ділу, чи отдасте, чи нехай ще підросте. Галю, чи чуєш то, Галю? Порай, щоб ви ласкали, що мені за цими хлопцями молодцями? Бачите ви, хлопці молодці, що ви натворили? Мене старого з дочкою присадили. Та Боже, що ми зробили? Лік святий приймаємо. Доброго слова не буває, а щоб ви не говорили, ми звідти не передержуємо дівиці або красної дівиці. Вас пов'яжемо. Прийшов і наш черед до діла слова розпочати. Ходіш тобі, дочко, посудившись стояти. Чи є у тебе чим цим молодцям пов'язати? Чуєш? Га? Чи може рушників немає? Може нічого не придбали? Не вміла шити, прясти? Тож в'яжи чим знаєш. Хоч мотузку, поріші її є. Спасибі ж тобі, батьку, що рано дитину будив, всякому добру вчив. Спасибі тобі, дітко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, прида не придбала. Догадався. Ти хочеш і князя пов'язати? Бач, мабуть, зеркався, що не показався. Стривай, попадешся, не втечеш. Він і сам прилетить, як почує, що так похваляєтесь. Ну, поки ж вже долетить, нам нічого зразу. Ми листі просимо сідати, що там є, поїмо, що дадуть, поп'ємо, та побалакаємо дещо. А ти, Галю, цим часом не гуляй, кольці меду наливай, та ось там піднеси кілбасу. Проси з привітом і з ласкою. Тепер так, пошли ж, Боже, нашим молодятам
і доброго здоров'я, і грошей, і щоб онуків женили, і правнуків дознали. Застиляйте столи, та зеки липами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Гарно ж колядують наші козаки, ой. Я ж тобі наказав, що не можу спускати, задумались, задумались. Дай Боже вечір добрий, помагайте вам на все добре. Добрий вечір, милості просимо, просимо сідати. Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості непрохані, як помішали, так і підемо, звідки прийшли. Так ось в чому справа. Ось чому мене полковник послав із грамотами в гуляй-поле. Дай лащте ще горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Наливай, наливай, не бійся. Хто сміє знущатись над моєю дочкою? Я, хіба не бачиш, я, Назар Стодоля. Той самий, за якого ти обіцяв видати свою дочку. Той самий, якого ти знаєш ще з того часу, коли спас тебе від ножа гайдамаки. Той самий, який не дасть на посміх себе навіть самому полковнику. Пізнав? Пізнав. Що так? Хіба ж не ти прислав? Мовчи, гей ти! Стривай, і тебе обманюють? Не обманює, так як батько мені. Вона просвадана за Чернівського полковника. Полковника? Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде? Чи чуєш, Галю? Чую, очам мені не позакладало. Ось і мені люсь доложить. Я ще поганий щепотильник. Дай мені дочку мою. Геть, Юра. Прохор, Максим, Іван, Степ, візьміть його карцизяку, він уб'є. Нехай Бог тебе поб'є, діду продавець. Галю, серденько моє, промов мені хоч слово. Скажи, не знала за кого? Не знала, їй Бог не знала. Чи чуєш ти? Не чую. Я обох. Люди добрі, як ви не обохли, так послухайте. Ще вчора він назвав мене своїм сином, а я його своїм батьком. А сьогодні обох. Чи чистий же він чоловік? Та він не чоловік. Таке не бачу, що не стоїть путнього слова. Та ні, він чоловік, він називав мене своїм сином. Не тобі вчить, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. Тож мої волі отак її за того схожу. А як не захочеш, то тоді? Я заставлю. Чи можна ж когось заставити повіситись або утопитися? Хіба ти мов, що маєш чудеса творити? Хіба ти диявол, коли ти замість серця кладеш свої дитині каменю? Ти бачиш, що ти натворив? У неї є серце. Скажи, що відчувало твоє серце, коли ти був молодим, коли над тобою кіпкували? О-о-о! Так ти гусуєш наді мною! Хіба я не смовчу тебе, як шану? Що ти робиш? Убий мене! На, гріх! Ви бачили, він хотів мене задушити! Ну так, труйся, може, де ще вступи! Боже мій, Боже мій, вони знущаються наді мною! Не знущаються, а дурмуються! Стривай, дай ще одне слово сказати. Прости мене, ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Тільки не говори, що вона не моя. Не говори. Дивися, я гетьману нікого не кланяюся. Для спасення своєї душі, коли ти маєш у серці, хоч от скільки жалю, раді своєї дитини, змилуйся раді мною. Христом Богом мою, змилуйся, не занапасти її. Кому ти кланяєшся, кому ти в ноги падаєш? Я після цього навіть дивитися на тебе не хочу. Кланяється диявол. Чи тебе смолою кіплячою напоїть? Постій. Дай ще одне слово. Ви покійній матері, як вона умирала, біля домовини обіщала здати мене за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? Хіба ж я не дочка ваша? Камі, залізла! Ти огню хочеш? Буде тобі огонь. Буде! Для тебе все пекло видову! Ага, серденько моє, бідна, бідна, нема в тебе батька,
тебе ж кат є. А в мене й ката немає. Нікому й зарізати. Прощай, серце моє, прощай. Незабаром побачимо. А ви, скажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода цілувалася при вас зі мною. Бачите? Бачите? Прощай, прощай, моє серце. Добрий чоловік. А я думав, ти козак, а ти, я бачу, баба. Ну,
Ну скажи мені, ну де твій розум? Де твоя голова? Ну чи стоїть жінка, хоч би вона була дочкою німецького царя? Ну чи стоїть вона до кого добра, як чоловічий розум? Стоїть. Я багато де бував, та й світа таке горе. А твого другого світу не розумію. Ну і куди ж ти? Іди у пекло погрітися. Скривай, ти сам не знайдеш, я покажу тобі дорогу. Найдусь сам. Ти і справді хочеш йти? Скажи мені, ти зовсім не хочеш. Я нікому не дам себе обідувати. Мого дурного совіту не послухай. На силу почуєшся. Мовчи, а то й тобі тут ані. Так і я зумію, що потім. З холодним лицем у домовину. Так от до чого-то обетку. Я вам піду в Чигирин до полковника. Чого? Уб'ю його. А як не вб'єш, тоді що? А чи не проще його попросити, щоб він відставив галь, а? Так. Так чи не так? А я піду. До диявола гость. Ну чи не проще обійняти шанки та струнки стангалі? Сядь та послухай мене, бо ти сьогодні нічого путнього не придумаєш. Що далі? Чи послухай, укритмо галю, от і все. Прости мене, брате. Ну кажи, що ще? Ти певний друг? Ну все после, кажи, що не так? Все так, я весь свій, говори, приказуй. Слухай же, вона коли-небудь виходила ввечері в садок Марини сама? З кришниці, суща коханка. А чи не завалявся в тебе в кармані червінець? Два! Оооо! Обіщай кришниці на сережку, а бачу на слова обіщай. Дивись, тільки договорися з нею так, щоб вона про мене нічого не знала, бо ці всі жінки нагнуто це коту. А я вас буду чекати у старої корчмі, за садком у старої дороги, знаєте? Знаю. Всю корчму і днем люди бояться вступати, а ночі ніхто не посміє вступати. І тільки ти вже впораєш за модерніж. А я вам не захочу, що ти? Хто, ключниця? Дай друга. Так, якщо ти все зробиш правильно, то ключниця за червінця піде хоч до сатани. А от Галя в твоїй сорочці піде з тобою хоч на краще. Ух, як же я утомилася! На силу прийшла! Навіщо на спеку! Що, знала пиздіться? Смійтеся, а вони справді погода утомилася. А це ж тобі буде за туди? Сур'яму, як я утомилася! Ні, спасибі, не під силу! Хіба для вас? Щоб вороги мовчали і сусіди не знали. Здається, немає такого горя, якого не можна втопити в чар цієї. Чарка, друга і хоч чорта у воду. Так то було. Як іншому, так і варто не було. Ну, вольному воля, спасенному роду. За твоє здоров'я. Ух! Ой, Боже! Ух! Як же я обмаялася! Шуточки? Побігала усюди. Ой, Боже, я вас і не бачу. Добрий вечір вам, добрий вечір. Спасибі, не погнушались наших слов'яських очужиць. Та уже ж не так, як у вас. Ви не зліться, не так, як у вас Чигирині. Та у вас ще лучше. Ой, ну годі би вам знущатися. Чи прийдеш хто? О, як же, всі прийдуть. Ой, щось має голова розболілася. Подивлюся за місяць. А про комцарей зовсім забули. Збій, пошли, поїдь, без нього юняни. Стефа, ти звала Кирика? Моя мать ну щось забула, зараз бігаю. Бігай лучше сама, бо все опять забудеться. Так! Стефа, у мене просьба до тебе є. Знаю, яка просьба. Сказав мені пан Кирик, що вийшла до вас мені пан Кирик. Та вже ж не так, як то... Ну я думаю, ви розумієте. Так, я не переживаю, все буде добре. Так, я то не хвилююсь, тільки... Та не помішай. Скажи краще, тебе дожидати чи ні? Дожидати. На, дивись. Ще й плахта буде. Так, не придумай, як ми все зробити. Лиха година, те, що цілісіньку ніч пан печельне закінчила. Та сердечка ж панечка. А як я плакала, та ж як я просила. Ні, на своєму тебе засучку, зай сатана.
Не бійся, більш копилика не буде. А коли схочеш, то й ти з нами. Так? Куди ж з вами? Та туди, де одна воля, де ти будеш не кінчницею, а панією. Чи пропав? Та ж, глядіть, бо я ж пропала, чи ж ви мене не дурите? Бо думають, якщо ж багаті, так все їх. Катя, Катя, а порадишся це на місці? І ви не знаєте, я брати на виладі. Як це, я далекі не чую. Ой, так я розкажу, я залежу. А та хіба ж ти цього не знаєте? Не знав, може і забуду, але ой, це ж бачка яка. Як зразу чекалися, брат брата на велику, коли добрі люди тільки на утрині стоять. Старший брат пішов кочму на сіна вилами шуки, та проткнув вилами свого меншого брата. Отак то їх Бог на місяць у губці поставив, щоб знали, що і скотині приїздив таке свято, а не то, що людям. Ач як мудро прочитав. Чуда небірка, розумна і красива. Що себе, як і справді безстидні оці козаки? Бач що? Ну, наше звичайно. Ай, не сестра, ай, не Мадонна, і тут успіла. А старий кичар? Пустіть, далеки закричу. Хто нам голову нарешті успіла? Вони там тут нічого не зробили. Ви що, хто вас дома? Чи є вас музики? І кобзани, і музики. Останні випиті закусили. Як без цього? Усе є. Ай же правильно чиниці. Ну, давайте танцювати. Айда. Пропустіть, пропустіть, ви зикли. Тисячу раз краще її. Ось вона і справді.
водолазочку, так зараз і з'їла її. Після того сидить тобі, не вгаваючи все їх дітей, і не розбирати, хоч хрещені вони, хоч не хрещені, їсть тобі усіх. Їсть тобі усіх та й годі, і дівчаток, і хлопчиків. І хлопчиків? Ах, вона дрипляна баба, щастя швидкі, що я не знаю, тієї гори. Що, задушила? Куди тобі погано, ти за те мав її щепити. Хто? Я! Я бою. Та хоч зараз піду на гробовище. Або на корчму, отажу, на старовище. Крутка дуже, ти їх за поріг не вийдеш, помреш. Я вру, що став? Мої музиканти на всю, а ти? Пів відра слив'янки, три куска сала і паляниця. Та для трізгу до цього діла вже немає. А поставлю. Де мій байбара? Ти дідусу, я розкажу до пану. А то й мені. Добре. А ще повірить, так принеси теплику. Або каплю. Або що хочеш. Ой, добре, добре. Ой, діка, сина. Так. Потрібна їй оса, щоб на козака була схожа. От оце дівка, вже не мали дітя. Коли прийде, тоді й плати. Або сливян купи, а хлібом поляниці закусуй. Побачу, чиє дівка. Ну чого ж його сидіти? Давайте лучше танцювати. Ну що, вдаримо за небожедівське або нашу? Так, коли це станеться на самоті, все про тебе думаю.
чи Герені перед гетьманськими коронами на воронному коні гарцуєш, а всі гетьманчі й полковниці і наборники дивляться окрім себе. Вона ж в очах потемніє і заплаче. Так важко на серці стане. Скажи мені, Назар, а чого це воно так? Ти не знаєш? Знаю, моє серце, знаю. Промов мені ще хоч один разочок, один останній разочок. Як мені з тобою весело, як мені так? Чи торгишся так буде весело, Назаре? У весь світ. Куди ж ти поїхав? У рай. Все я знаю. Та де ж ти? Я й сам не знаю. Ми поїдемо туди, де одна воля, де нема ні твого батька, ні твого полковника. Побудую тобі хату світлу-світлу, високу-високу. Розмалюю її різними барвами, і синіми, і червоними, і жовтими, і зеленими, різними-різними. Наряджу тебе у шовк та золото, посаджу тебе на золотому троні і милуватимуся тобою до руки, поки не вмру. Та чи ж умру я колись, коли ти зі мною? Не кажи так, Назаре, мені аж страшно стало. І серце так заболіло, так зашуміло, неначе чую, яке горе. Таку годину. Яке горе? Яка лиха година? Для нас немає горя на цілім світі. Не знаю. Та щось на серці так важко, так гірко. Я все думала про батюшку. А знаєш що? Ходім додому, розбудемо його. Стане перед ним на коліна, і нас простить. Мене любить. Та хіба ж він ставав перед ним на колінах? Хіба ж ти просив його? Ти ж бачив. Бачила, Назаре, просив. Але ж він мій батько. Краще б не мати такого батька. Ти не замерз? Ні. Сюди! Ось там! Сюди! Батько, я пропала! Цілуйтеся, цілуйтеся, голубята. Беріть його, киями збийте. Хто хоче на мене? Виступай! Хто хоче могилу? Ти чого хочеш? Я хочу, так візьмі мене! Смерті твоєї злодії! Тату, тату, убий мене, тату! Я тебе прохивила, винна я! Убий же мене, тату, куди не бери з тобою! Цить, кошеня крадене! Цить, сатана люта! Дочку отдай! Не отдавай, не отдавай, я утоплюся! Топися, гадино, поки не розтоптав я тебе! Топчи, туши мене, я твоя дитина! Беріть його, рвіть! Зніміть з нього шкуру! Тату, тату, кате мій! Я розірву тебе! Я день і ніч плакатимусь на тебе! Танцювати, плакати буду! За чого ти бажаєш робити? Тільки не вбивай його! Не за полковника піду! Галь! Ні, ні! Чи є у когось мотузок або нагачики? Чи-небудь за задньому руки й ноги? Господи, сердечно! Галь! Встань, моя лебідочко, де ще ж я знала, що так станеться? Прокинься, моя зозулечка! Отак добре, тепер положіть його на білу перину, нехай проспиться, буде знацьким діло маю. А ця учаділа, візьміть її додому, прочумається. А що скажеш, що не люблю тебе? Спасибі, спасибі, бувай, друже. Не поминай лихо, нехай тобі присняться і чути. Кидьте її, в'яжіть його! Боже мій, серце моє! Галь! Ой, душно мені, душно. Останній раз питаю, даси Галю за Назара чи ні? Ні! Ну тоді здихай, собака скажена. Тривай! Не занапасти своєї душі! Не бери гріх на душу! Назар, сину, батьку мій, заріж, замучив, на коні призірви, але не прощай. Зар, серди, проси його, нехай уб'є мене, нехай я світа не паскучу. Вставай, любе чоловіче, якщо люди тебе простили, то й Бог тебе теж простив. О, сльози, сльози, щоб ви перше не лились, Назар, я чернець. Спокутую расі мої беззаконні. Бери моє добро, бери мою Галю, бери все моє. Галю, Назар, дітечко, обніміться, поцілуйтеся. Я хотів, річ, а все-таки бачу. Боже вас, Господи.